Тримайтеся міцніше і поїхали! Час грати та вигравати у великому розіграші Гран-прі Slot City онлайн і у залах. З 21 липня і до 12 листопада на вас чекають шалений призовий фонд у 5 мільйонів гривень і новенький Nissan X-Trail у суперфіналі. Фінальний гала-розіграш відбудеться 12 листопада у Києві. Чекаємо на вас особисто. Класно ж? Клацай!